Чому не можуть загасити пожежі в Австралії? Навіщо затопили корабель на Кіпрі? Та заради чого 60 тисяч людей в усьому світі ночували просто в небо? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 43 людини загинуло внаслідок пожежі на фабриці у Нью-Делі. І ще 56 у лікарні. У них опіки та отруєння чадним газом. Чому зайнялося, невідомо. На підприємстві виготовляли сумки, а також зберігалося чимало матеріалів із пластику, тож полум'я стрімко поширилося. Будівля була розташована на ринку через захаращеність району і вузькі вулички. Вогнеборці не могли швидко дістатися місця пожежі. Гарячі в Австралії. Там уже понад місяць борються з лісовими пожежами. Вогнем охопило східне узбережжя країни. Лише в одному штаті, Новий Південний Уельс, зафіксовано майже сотню осередків займання. Стихія забрала життя вже 4 осіб. Знищено майже 700 будинків. Вогнеборці намагаються локалізувати якомога більше осередків протягом наступних 2 діб. Адже тоді, за прогнозами синоптиків, температура сягне 40 градусів за Цельсієм, що сприяє швидшому поширенню полум'я. Тим часом в Уганді потерпають від великої води. Країна переживає другий сезон рекордних злив, що триває уже 4-й місяць. Стихія зачепила 11 областей. Внаслідок повеней та сувів ґрунту загинуло понад 30 жителів. По всій країні тривають пошуково-рятувальні роботи. ВМНС Уганди побоюються, що кількість жертв та постраждалих внаслідок стихії може зрости. Поблизу узбережжя Кіпра потопили корабель задля поліпшення екології. Спочатку списане 63-метрове вантажне судно збиралися розібрати на брухт. Але зрештою в уряді вирішили, що він може допомогти довкіллю, коли стане основою для коралового рифу. Судно нині лежить на 30-метровій глибині. Протягом найближчих днів у рамках екопроекту поруч затоплять ще один списаний корабель. Така підводна конструкція слугуватиме прихистком для риб та інших морських тварин. А ще стане новою локацією для дайвінгу, що зрештою приноситиме прибуток у місцевий бюджет. Переночуй на вулиці. Майже 60 тисяч людей по всьому світу взяли участь в акції «Глобальна ночівля», аби привернути увагу до проблем безхатьків. На Таймс-сквер у Нью-Йорку, попри холод, ночували близько 1000 осіб. На Трафальгарській площі в Лондоні на ніч залишилися 2000. Підтримати їх та прочитати казки на ніч прийшли знаменитості. Серед них Вілл Сміт, Хелен Мірен та Джуді Денч. Метою акції також було зібрати гроші на потреби безпритульних. Скільки вже зібрано, поки що не підрахували. У Парижі відбулися традиційні щорічні перегони веслувальників. Учасники, стоячи на спеціальних дошках, індивідуально або командою, за допомогою весел мають здолати кількакілометровий маршрут Сеною. Такі змагання влаштовують у французькій столиці вже 10 років поспіль. Їх називають найбільшими перегонами серед веслувальників у світі. Цього разу в них взяли участь понад 1000 учасників. Кажуть, для них це можливість повеселитися попри холодну погоду. Курйоз стався на ярмарку сучасного мистецтва у Майамі-Біч, США. Американський художник Давид Датуна з'їв роботу свого колеги, італійця Мауріціо Кателани. Той представив експонат – банан, приклеєний скотчем до стіни. Його перед тим продали колекціонеру з Франції за 120 тисяч доларів. Американця це не зупинило. Датуна відірвав скотч та з'їв банан, промовляючи, що це перформанс під назвою «Голодний художник». Порушника вивели із зали поліцейські, а з'їдений арт-об'єкт замінили новим. Мовляв, ідею не можна знищити.